Ось тут наступні позиції армії Росії. І ось тут розбитий склад. А ось дивіться, що ми знайшли. Новенькі, гарненькі. Дивіться, скільки їх тут в ящичках лежать. Правда, нема порохів. От бачите, ящички є, порохів нема. Ну нічого, пороха до них ми з вами також знайдемо. Продовжуємо чистити нашу землю. Зараз я піду ще вам щось таке, етаке знайду. Ось така ось кількість. Так, це первинно. Первинно, що назбирали. Чистенькі, гарненькі. Ось тут їх 37 штук. Бліндажі. Ось. Сапер зі мною. Тепер я можу ходити нормально. Друзяшечки, так, дивіться, що ще знайшли ми з вами. Бачите, ось ці ящички. Вони вам уже відомі. Це детонатори до града. Ось трішки вони побиті осколками. Дивіться. Ось так. З такими ось. Але є і зовсім цілі. Ось так ось, дивіться. Ось такі ось запали у нас. Опа. Знаходяться в оцих коробочках. Ось тут ще ось, бачите, 3 коробочки, 4. І тут, мабуть, таки десятка-півтора. Ми їх переберемо. Я точно знаю, що тут є цілі. Ось цілі ми будемо використовувати. А всі інші ми утилізуємо. Так, кількість того, що знайшли за сьогодні. Ось такий. Ось вони. Раз. Ящички, які я вам показував. Пороха. І ось так. Оце ось ми сьогодні, друзі, за сьогодні ми з вами ось так попрацювали. Тут їх десь приблизна кількість штук 100. Сильно не рахували, але ось десь приблизно штук 100. Ну, ось такий от ленд-ліз від РФ. І я вам скажу так, що ось цих кабанців можна зразу і використовувати. Вони, ну, звісно, трошки протерти, бачите, вони трошки в землі лежали, деякі в ящиках, а деякі в землі. Витерти, протерти. Детонатори ми з вами також знайшли. І можна відправляти їх по позиціях ворога. Ну що, друзячки, працюємо далі.